Мешканці другого під'їзду, де стався вибух, бояться йти до своїх квартир. Жителька шостого поверху Олена Ракічинська досі не знає, в якому стані її житло. Сусіди, я знаю, що вчора були, писали заяви, хтось заходив. Ми ще боїмося, чесно кажучи, ми боїмося туди заходити, тому що МЧСники кажуть, що краще не надо. Зараз виходить на роботу нема в чому, чесно кажучи. І всі інші речі там. Дітям навчатись потрібно, у нас нічого немає. Ну, сьогодні зі школи зв'язувались, відділ освіти вже починає якусь роботу, вже запитують, що нам потрібно. Аби уникнути подальшого обвалу і почати ремонтувати другий під'їзд, будівельники продовжують укріплювати стіни у підвалі металевими конструкціями. В сусідніх під'їздах замінюють вибиті вікна. На сьогоднішній день 27 вікон вже встановлено. Замовлено 10 балконних блоків. Будуть вони завтра, післязавтра будуть продовжувати встановлюватися. У ці під'їзди людям дозволили повертатися. Якщо запустять газ, як обіцяють завтра, то я думаю, через пару днів заселимося, тому що, ну, в принципі, у нас можна тут в нашій квартирі проживати. Аби відновити газопостачання першого, третього та четвертого під'їздів, газівники поки що лише перевірили вентиляційні канали. А от причин вибуху досі не повідомляють. В нас немає ще чітких відповідей на ці питання, тому що працюють, на превеликий жаль, фахівці управління капітального будівництва, залучені будівельники, працюють працівники МНС і Національної поліції відповідно до своїх службових повноважень. Всі комунальні служби міста також по необхідності, в залежності від обсягів робіт, які необхідно зробити. І на цьому крапка. Облгаз треба кланятися, треба просити, зробіть обстеження, зробіть, будь ласка, підключення. Відновити газопостачання усіх під'їздів, окрім зруйнованого, газівники обіцяють у вівторок. Марія Тарасенко, телевізійні новини, СБН.